Це реабілітаційний центр для дітей із вадами зору та їхніх батьків «Світло надії». Тут сестри безкоштовно допомагають дітям. Реабілітаційний центр діє в монастирі сестер францисканок. Вони допомагають незрячим і слабозорим дітям. Директор благодійного фонду «Пам'ять і любов» Андрій Савчук привіз у центр допомогу. Це продукти і засоби гігієни. Розповідає, коли був підлітком, сестри цього монастиря допомагали йому і батькові. Коли я з батьком не мав що їсти, то тут сестри постійно нам і макарони давали, і всякі випічки, всякі солодощі, та і цю любов, цю теплоту від того центру я отримав, і того я завжди радий сюди приїжджаю, вертаюся. Для мене це така частинка чогось рідного. У цьому центрі можуть одночасно проходити реабілітацію шестеро дітей від народження до 12 років. Їх сестри приймають разом із батьками. Зараз у центрі перерва на реабілітації, нікого немає, каже сестра Марія. Вона – тифлопедагог, навчає дітей з порушеннями зору. Дуже часто офтальмологи, коли бачать, що дитина не слідкує за предметом, не водить очима, кажуть батькам, нічого вже не можна зробити. І це неправда. Якщо діти мають навіть почуття світла, то є дуже велика перспектива для того, щоб в майбутньому вони користувалися цією інформацією при орієнтуванні в просторі. Це водяне ліжко з такою спеціальною шторкою, де дитина просто собі лежить, слухає музику, не вимушена абсолютно ситуація, гойдається ліжко, правда, тому що є вода, а я можу провіряти реакцію дитини на світло. Тобто можу спостерігати, чи дитина помічає світло, чи вона слідкує, чи водить очима. І в такий спосіб це вже початок моєї праці з дитиною. Це кабінет орієнтування в просторі. Тут працює сестра Ганна. Вона єдина в області проводить таке навчання для незрячих. Метою є те, щоб дитина самостійно і правильно рухалася. До того, як це трапиться, дитина має досконало знати схему власного тіла і основні поняття простору. Також у центрі проводять реабілітацію для дітей з порушеннями опорно-рухового апарату, розповідає сестра Марія. Музична гама. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.